Мене звати Юрій Макаров. Мене звати Євген Степаненко. Я журналіст, трохи письменник. З квітня минулого року я доброволець в АТО. У мене не стріляли, я не був під градами. Я пройшов бої під Маріуполем та Дебальцевим. У мене немає особистого досвіду війни. Я дуже добре знаю, що таке війна. Війна і мир – це безпечна зона, де ми говоримо на небезпечні теми. Горяча тема, в тому числі останніх днів, людина з рушницею в багатьох вимірах цього виразу. Наш сьогоднішній гість – народний депутат України Андрій Білецький. Добрий вечір. Доброго вечора. А до речі, хотів запитати, а ви, по-перше, на якій мові вам зручніше розмовляти? Російська, українська? Я думаю, будемо українською розмовляти. Українською, добре. Скажіть, будь ласка, ви народний депутат України, чи ви командир полку Азов, чи ви провідник Соціал-національної асамблеї? На дану хвилину я народний депутат України. В такому разі, у мене до вас питання з, я так розумію, офіційної брошури батальйону, точніше, полку Азов. Сторінка третя. Історію творять особистості. Однією з найяскравіших постатей нашого сьогодення є Андрій Білецький. І таке інше, і таке. Скажіть, будь ласка, ви коли таке читаєте, вас не починає тіпати? Починає. От. Ви якісь дисциплінарні заходи вживали? Але насправді ці брошури видаю не я і навіть не полк Азов. Ага. Це симпатики? Це волонтери, скажімо так. А брошура присвячена, наскільки я розумію, практичним речам, порядку дій в різних ситуаціях при здійсненні переміщення у складі конвоїв. Ну і таке інше. Ну, тобто, прагматика. Давайте ми з найпростіших, найочевидніших речей. Президент України Петро Порошенко виступив із заявою про необхідність контролю над зброєю. Зброя з війни розповзається всією територією України, вона це розповзання йде безконтрольно, і на цьому тлі заклики до того, щоб озброювати населення громадян вільної країни, вступають в якийсь дисонанс із нашою реальною дійсністю. Ваше ставлення взагалі до цієї проблеми? Дивіться, в країнах, які вірять в свій народ і які поважають свій народ, людиною зі зброєю прийнято гордитися, а не боятися. Візьмемо, як приклад, Ізраїль, де озброєна ізраїльська молодь є прикладом величезної національної гордості для кожного громадянина цієї країни. І всі знають, що якщо ти попадеш в компанію декількох ізраїльтян, перше, про що вони будуть розмовляти, де ти служив, як ти служив, які роки і так далі, і тому подібне. Ми навіть під час війни боїмося не стільки противника, скільки власного населення, в якого з'явилася зброя. Це не значить, що я призиваю до такого безконтрольного ставлення до зброї. Але я призиваю до розумного ставлення до людей з нею. Ці люди рік воювали. Більшість цих людей абсолютно заслужила право її носити і абсолютно заслужила право називатися законослухняними громадянами. Тому що ми не бачимо насправді ані величезного сплеску збройної злочинності, ані нападів там масових на інкасатори, в банки і так далі. Це більш роздута така історія. Це скоріше історія боязні влади озброєного народу, чим реальних фактів. Я, до речі, з цим зіткнувся, коли зараз я повернувся після року в АТО, і я стикаюсь з таким
не відчуттям, але враженням, що на тебе дивляться так з настро... ну, з таким з осторожно, да, міліція. Тобто вони зарані в тій. Тільки міліція? Ну, тільки міліція і де всі, всі остальні. Вони зарані в тобі підозрюють злочинці. Знаєш, абсолютно люд... людина, яка просто може безконтрольно взяти зброю, якось повестися неадекватно. Це цікаво, знаєш, це такий, це можливо синдром Афганістана. Пам'ятаєш, просто була така історія, коли людина з Афганістана поверталася, і якось афганці, да, термін був такий, людей, людей безбашених, людей безконтрольних. Це, можливо, ці якісь... Ну, це очевидно, що це симптом якоїсь більш широкої проблеми, тобто стосунків всього суспільства з солдатом, який, власне, це суспільство захищає. Ну, ми до цього ще повернемося, але поки що, наразі, я хочу звернути вашу увагу, якщо хочете, як народного депутата, як мінімум на одну проблему, про яку ви, очевидь, чули. Ми знаємо, що ті хлопці зі зброєю, які справді до моменту, скажімо, року з, від початку АТО, коли почалася масова ротація, хлопці, які захищають Україну зі зброєю в руках, перебувають на фронті, на передку, як ви кажете. Тим часом тут, в тилу, розвелося сили селенна різних груп, які понавдягали камуфляж і представляються там, представниками, там, підрозділами добровольчих батальйонів зі зброєю чи без зброї. І від імені добровольчих батальйонів вирішують питання, починаючи з мухлювання на збиранні допомоги волонтерської і закінчуючи прямою участю у відтисканні, дахуванні і таке інше. Проблема є? Проблема безумовно є. І добровольчі батальйони, і ЗСУ, якою теж дуже часто прикриваються як ширма, безумовно, це перші, хто зацікавлені в вирішенні цієї, цього питання. Тому що це тінь саме на них, на хлопців з фронту. Ця проблема є. Але вибачте, її що не можна вирішити. У нас хіба вже нема Служби безпеки України, хіба нема МВС, хіба нема прокуратури. Це, я казав про це нещодавно, це звичайні, елементарні злочинці. Ці люди... Півтора року назад носили спортивні штани і полосаті кепки. Я якраз саме про це. Що рік сьогодні... назад вони називалися правим сектором на хвилі Майдану. Зараз вони називаються, називаються добровольчими батальйонами. Повірте, є карний розшук, є система оперативно-розшукової діяльності. Вони чудово знають всі ці банди. Чудово знають схеми, чудово знають прізвище кожного з авторитетів або керманичів цих груп. Тобто, це вибачте, не... це можна вирішити в правовому полі України. Угу. Тобто, ви не вважаєте, що це сфера вашої компетенції? Якщо ви хочете, щоб я повернувся з фронту, ну, я умовно, як батальйон Азов, та, там, угу. Або там, Донбас, Айдар і так, так далі, повернувся з фронту з важким озброєнням і вирішував це питання свого власного доброго імені, ну, я думаю, що це буде значно гірша навіть ситуація, ніж те, що ми маємо там з цими рейдерськими захопленнями. Є МВС, але, вибачте, з іншого боку, абсолютно правильні слова. Зараз міліція ставиться до людини з фронту з більшою підозрою, ніж до будь-якої іншої людини. Тобто, коли вона зупиняє автомобіль і розуміє, що людина їде з фронту, це 100% обов'язковий обшук. Ви розумієте, яке моральне враження це робить на тих хлопців, які були напередку і повертаються додому і вважають себе захисниками цієї країни? І замість того, щоб їх зустрічати країни. З квітами, їх зустрічають... Це відвертий плювок в обличчя. Це відвертий плювок в обличчя. Це робити, треба робити ці речі МВС, безумовно. Але не топором, не сокирою, перевіряючи, от, щоб всі попадали під цю грибінку. А проводячи, я ж кажу, ці самі оперативно-розшукові дії. Виявляючи кримінальні групи і саджаючи їх, і все.
У вас є інструмент, ви врешті-решт, якщо я не помиляюся, підполковник міліції, врешті-решт. Полковник. Вже полковник, я вас вітаю. Полковник Нацгвардії. Ви народний депутат, у вас є ті кнопки чи важелі, за які можна смикнути для того, щоб весь цей, все це, ну це реально неподобство. Я вважаю, що це одна з реальних загроз безпеці нашої країни. Бо якщо ми втрачаємо довіру всередині країни на такій критичній ділянці, то вся конструкція громадянського суспільства починає сипатися. Інструмент є? Чи ми маємо от з екрану закликати? Я вірю, що насправді ми постійно вигадуємо інструменти і так далі. Та просто змусьте працювати ті закони, які існують. Так, Це є в кримінальному кодексі. Ви просто якраз громадяни, ви маєте змусити ці закони працювати. Поясню, яким чином. Ти коли просто бачиш, як міліція зупинила автомобілі з людьми в формі, і їх обшукує, ти ж, як громадянин, не зупинишся і не запитаєш, хлопці, у вас проблеми, ти просто постараєшся як можна швидше звідти просто стікти, правильно? Я якраз втручуся. Я просто у мене на очах такого не відбувалося. Але я якраз особисто можу втрутитися. Але ми можемо зараз транслювати сигнал, що не лише ми з тобою, які трохи навіжені, а будь-яка людина, яка вважає себе патріотом, що вона має оперативно на автоматі реагувати. Що мене в цій історії, знаєш, Андрій, просто бісить те, що влада, яка давала нам право захищати свою гідність на Майдані, зброєю в руках, врешті-решт, вона зараз не може дати нам право захищати самих себе. І це що, тотальна недовіра влади взагалі до людей, до громадян? За чого цей страх перед людиною зброєю? Це питання філософське. Давайте ми повернемо. Вибач, що я тебе... Добре, ми не з'їдемось з цієї теми. Просто я хотів би повернутися до більшої конкретики. Просто коли ви згадали про Ізраїль, я так само був вражений, по-перше, кількістю озброєних людей на вулицях. І це норма. Це діти майже. Так, да, діти. Так. І по-друге, ставлення всього населення до людини з рушницею. У нас яким чином цього можливо досягнути, якщо ми будемо озброювати нашого громадянина, припустимо, в рамках якихось законних процедур, чи можемо ми досягнути такого рівня взаємоповаги і поваги до закону? Я думаю, безумовно, можемо. Українська нація за цей рік, як народ, склала дуже великі іспити. Ми не впали в мародерство, в справді масштабне мародерство. Ми самі захистили себе дружинами і так далі. В ті дні, коли розвалилася попередня влада на Майдані, тоді під час Майдану, ми весь цей рік, не дивлячись на те, що всі органи оці репресивно-каральні, або як у нас, які у нас вони, захисні, досить послабили свій вплив і тиск на населення. В цей рік ми не впали в якісь там криваві конфлікти, стрільбу і так далі, і тому подібне. Українці здали свій іспит на дорослість. Вибачте, у вас є якась статистика щодо динаміки злочинності за останній рік? Я знаю динаміку злочинності на останній рік. На превеликий жаль, я не можу привести зараз статистику, але я знаю точно, яка тенденція. Плюс-мінус, так. Є тенденція до величезного зростання кількості злочинів, але ці злочини в основному зростають не насильницькі. Mm-hmm. Тобто мова йде про те, що зростають, безумовно, але це... розбої, точніше не розбої, крадіжки, грабежі і тому подібні, угони і тому подібні речі. Насильницькі злочини зросли, але мінімально. Але уявіть, яку кількість зброї зараз має населення на руках. Фантастично. Непропорційно до того, чого можна було би. Дивіться, якщо є проблема, наприклад, зі зброєю, і цю зброю треба якимось чином або забирати, або узаконювати. Завжди треба йти шляхом, умовного кажучи, введення в русло проблеми. Ну так. От введення в русло проблеми. У тебе є автомат, у тебе є пістолет і так далі. Введіть закони,
дайте можливість людині принести його, зареєструвати і зробити своєю, своєю зброєю. Перевірте, щоб в неї було без хабарів і так далі. Перевірте, щоб у неї було місце для зберігання зброї. Щоб ця зброя зберігалася правильно, щоб у вас в гільзотеці знаходилася гільза для цієї зброї. І якщо ця людина зробить злочин, то ви як мінімум цю людину посадите, і вона буде завжди про це пам'ятати. Або кажіть, здайте зброю. В сучасній ситуації треба, ну, я кажу про себе, треба бути повним ідіотом, щоб в такій ситуації зовнішньополітичній, внутрішньополітичній в країні просто піти і віддати автомат, пістолет і так далі. Людина його не здасть, вона в стані злочинця, вона має нелегальну зброю, з якою вона може зробити будь-який злочин, кинути в річку. Угу. І все. І припустімо, ми узаконили, і наша зброя легальна. І я, як звичайний, партикулярний громадянин України, маю у себе там, з відстріляною гільзою, маю офіційно зареєстрований ствол. Жень, дай мені свій пістолет. Ну, так. От зараз ти все зробив неправильно. Це є саме про це. Да, розумієш? Ти зараз все зробив неправильно. Для того, щоб я безпечно тримав би, а я не вперше тримаю пістолет в руках. Ну, не гросмейстер, ну, але принаймні та, я уявляю, як, з якого боку за нього триматися. І при цьому я зробив, як ти кажеш, все неправильно. Що потрібно для того, щоб сьогодні людина, яка тримає в зброю, не була би фактором додаткової небезпеки навіть за відсутності якихось там поганих намірів, а просто через те, що вона не вміє цим користуватися. Дві речі. Курси обов'язкові для володаря зброї, які зараз є, але вони коштують, там, я думаю, десь 500-600 гривень. Тобто для того, щоб ти їх пройшов раз за 5 хвилин. Курси потрібні одні. Так. Це всього-навсього, це фізична навичка. Тут нічого не... Тут елементарний автоматизм, який доводиться декількома сотнями повторень, не більше того. Людина може отримати цей навик на протязі 3-4 діб. Далі вона може його поглиблювати, але це не потребує жодного великого початкового вкладання часу. Друге – це допризивна підготовка. Обов'язково. Повноцінна, якісна, не фальсифікація, не оця профанація, яка зараз існує в школах, а повноцінна допризовна підготовка. Як на мене, все. І тоді, через 40 років, все населення України дозріє технічно до того, щоб бути відповідальними. Ну, знаєш, мені здається, взагалі ключове слово в цій історії – це слово відповідальність. Розумієш? Просто як знайти цей баланс між відповідальністю громадянина перед собою і перед суспільством, і відповідальністю держави за цього громадянина. Тому що президент Порошенко каже, що заставляєте міліцію працювати, міліція вас захистить. Ти в це віриш? Друзі, я не вважаю, що я особисто... Мені можна закинути, що я не поважаю свій народ. Але це та ситуація, в якій міряють не за найкращим, а за найгіршим. Да? В державі, особливо при цьому стані економіки, особливо при такій кількості переміщених осіб, така концентрація людей, не влаштованих соціально, що я відверто просто боюся, що будь-який необережний рух в цьому напрямку може призвести не до там покращення нашої там готовності опиратися зовнішній силі, а до погіршення власне внутрішньобезпекової ситуації.
Розумієте, такою логікою можна зайти дуже далеко. У нас в суспільстві багато ідіотів. Так. Давайте, я саме це хотів сказати. Давай не перебивати. Але давайте не дамо цим ідіотам голосувати. В принципі, ну тому що вони ідіоти, тому що вони обирали Януковича, як варіант. Тобто заборонимо їм голосувати. У нас багато ідіотів на виробництві, які сують руки в станки і їм ці руки відрізають і так далі. Давайте заборонимо виробництво, тому що воно небезпечно, тому що є ідіоти. Це питання свободи. Навіть в Швейцарії, країні, ну як мінімум з 50-річною військовою традицією, мілітарною традицією, було декілька випадків, які для них були дуже кричущі за останні 15 років. Здається, два випадки зі стрілянином. Але швейцарці не змінили свого. Психі... Так, але швейцарці не змінили, коли вони дістали з той сейфа свій автомат, який їм полагається як військовослужбовцю в запасі швейцарської армії, пішли і вбили когось. Таких випадків було декілька в Швейцарії. І швейцарці не змінили свого ставлення. Це питання свободи. Що стосується 40 років, якщо ми вже затронули тему Ізраїля, то... Ну, давайте справді мінімально поважати свій народ. От держава Ізраїль з'явилася на рівному місці з абсолютно різних людей, вихованих в будь-яку... Так, вони всі були євреями, але вони були виховані в абсолютно різних культурах. Арабські євреї, європейські, східно від західноєвропейських відрізняючися, американські євреї і так далі. Ці люди за менше ніж 10 років створили ефективну, повноцінну державу і націю з великою внутрішньою безпекою, як національний моноліт, не дивлячись на величезні розбіжності насправді в своєму соціумі. І це наше майбутнє, ви вважаєте? Я не вважаю, що це наше майбутнє, тому що кожен народ, він надзвичайно самобутній, історичні реалії ніколи не повторюються. Ми знаходимося не в реаліях держави Ізраїль там 47-го року. Питання не в тому. Але... Це приклад того, що насправді, якщо це цілеспрямовано робити, замість того, щоб цілеспрямовано спробувати знову свій народ заганяти в стойло, то абсолютно можливо вихованням і так далі довести народ до повноцінного нормального ставлення. Можливо, згадайте, 2 роки назад військовий, людина в формі, у більшості визивала презирство по великому рахунку. Ну так, практично так. Да. Але 7 місяців назад я бачив, коли людей поранених, коли труни або навіть просто живу людину зустрічало ціле село. Приїжджали люди з інших сел. Тобто, і це було від Харківщини, насправді, до Закарпаття. Ставлення міняється, зміняється все. Треба це цілеспрямовано виховувати в людях. Я ж кажу, не треба давати це зараз. Зараз це повинно бути дуже обмежено, обережно і так далі. Але ми поступово повинні до цього йти. Не якимись там... Є абсолютно різні варіанти закону про зброю. Від надліберального, коли там, як в деяких штатах Сполучених Штатів, потрібні тільки водійські права, які пробиваються, просто вносяться, фактично, як покупка хліба. І ти отримаєш будь-який вид зброї, крім автоматично. Від надліберального до досить жорстких з припонами і так далі. Але тут повинна бути дуже градаційна система. Наприклад, я вважаю, що це просто святе право людей, які відвоювали на сході України на протязі 3-6 місяців. Неважливо, чи вони воювали в ЗСУ, чи ці люди воювали в Нацгвардії, чи в добровольчих частинах, чи в так званих неоформлених добровольчих частинах. Якщо це доказано, якщо вони можуть доказати, то те, що вони мають право цю свою зброю зробити легальною. Це чесно по відношенню до цих людей. Це ще, до речі, добавлю, один із наших гостей, Бачу Корчилава, він сказав дуже важливу річ. Він сказав, що в Грузії не мають права займати державні посади ті люди, які не служили в армії. Ви це підтримуєте? З якихось причин, здоров'я, нездоров'я, це складне питання. Я вважаю, що зараз це було б об'єктивно неможливо, елементарно, тому що більшість з нас не служили в армії. Я почав служити в армії 5 травня 2014 року. А у вас військова кафедра в університеті хіба не була? Була. Вибачте, це була абсолютна профанація, яку не можна назвати.
чесно, це профанація, не більше того. Я маю на увазі, що більшість з нас в армії не служили. Ми викинемо величезну кількість фахівців, фінансистів і так далі, юристів і так далі, яких ми просто не наберемо з тих людей, які служили. Але в майбутньому, на перспективу, це абсолютно правильно. А от що стосується напрямку, в якому сьогодні розвиваються Збройні Сили України, коли є тенденція оформлювати добровольчі батальйони в якості регулярних підрозділів, чи то армії, чи то МВС, або що. Наскільки взагалі це, от з вашої точки зору, ну не взагалі, от з вашого досвіду, наскільки це правильно? Ну, у мене на це повністю своя думка. От її викладіть, будь ласка. Добре, я її викладу. Я думаю, що це не значить, що я не поважаю. Я ставлюся з величезною повагою до величезної кількості офіцерів. Кадрових частин. Солдатів. Угу. І до дуже малої кількості генералів. Я думаю, що сучасні ЗСУ – це такий осколок Савка, який вже реформувати просто фізіологічно неможливо. Це там такі гірі на ногах, що вона вже ніколи. От як тільки припиняються бойові дії, наступного дня починаються папери. Зараз ми в Нацгвардії, мені дзвонять, ми говоримо з ротними, і вони кажуть, мінімум 3 години на добу мені треба сидіти за паперами. Але, каже, це не в бойові дні. А якщо бойові дні, як зараз Широкіно, то щоб все правильно заповнити на бійців, 6-7 годин. Відповідно, цей командир є бухгалтер. Хто завгодно, але він просто не бойовий командир. Але не бойовий командир. В американській армії немає взагалі поняття норм видачі боєприпасу. Вони просто видаються, тому що по рапорту командира в будь-якій кількості, і він сам розпосюджує їх по цьому. В українській армії для видачі 15 боєприпасів є графа, в який солдат своєю рукою вносить прізвище, ім'я по батькові, звання і розпис за 15 набоїв. Біться. 15 тисяч набоїв, 15 – це нічого, це нуль. Це нуль, абсолютний нуль. Солдат за день може вистріляти 300-500 набоїв, насправді, в бойовій ситуації. 15 тисяч набоїв – це 1000 підписів. Ясно. Так от, я думаю, що ЗСУ реформувати неможливо. Я думаю, що треба, коли ти не можеш щось реформувати, але й не можеш розігнати, тому що зараз іде війна, то треба десь збоку народжувати щось паралельне, якісь нові зразки. Так, це не є якась новина, це так робиться на виробництві і так далі, тому подібне. Ну, як шпиталь імені Пирогова, там, де зараз, знаєш, абсолютно ну, новий проєкт. Абсолютно новий, да? Так. Угу. Тобто, от дивіться, ми беремо в ідеалі, як повинно все було б виглядати. Ми хочемо йти до натівських стандартів, НАТО нас не беруть і так далі, але це не важко вивчити все і саме. Зводяться добровольчі частини в один єдиний підрозділ, чи, ну, я не знаю, це корпус, буде бригада, корпус і так далі, там, якогось двобригадного складу і так далі, який має абсолютно іншу від ЗСУ систему управління, структури, зв'язку, звітності, безумовно, звітності, це надзвичайно важливо, і так далі, і тому подібне. За стандартами, не треба нічого вигадувати, за стандартами НАТО, як такої. Вводиться жорстка дисципліна, і вони починають на добровольчому принципі, принципі. Тому що солдату треба хотіти чогось навчитися, щось робити. Якщо ти, ну, ти не можеш повпливати, він тягне свою лямку, якщо він. А чим це відрізняється від того, що людина добровільно так само йде на контракт в кадру частини Національної гвардії? Він потрапляє в систему Національної гвардії. Зі стрільбами з 3 положень, на по 3 набої на один, наскільки, на один прийом. Скажи, будь ласка, наскільки командири із Збройних сил України чи там з Нацгвардії, я знаю відповідь на це питання, але просто для Юри ще раз, от, буквально ще раз запитаю, наскільки вони розуміють порочність от цієї старої системи, наскільки вони самі готові мінятися? Я зараз не про генералів кажу, я кажу просто про командирів середньої ланки, які вже пройшли АТО. У мене була позавчора, коли я ще був в Києві, конфіденційна бесіда з
дядька із Нацгвардії, який займає високу посаду саме в штабі. Тобто це не середня ланка? Це не середня ланка. Він каже, уже не вистачає елементарної злоби, тому що, каже, я і як мінімум половина розуміє, як це зробити швидко, якісно і ефективно, каже. Замість цього я роблю це не швидко, не якісно, не ефективно, і ще й приходиться писати якісь кляузи і так далі, і тому подібне, на середню ланку. Я думаю, що значна частина тих офіцерів, які виросли вже на війні, чудово все розуміють. Більшість. Точно. От більшість, абсолютно. І вони готові до таких перемін. Але це неможливо, як систему от взяти і поміняти. Це просто неможливо. Це треба вирощувати як окремі частини. Ви знаєте, взагалі, грузинський приклад, як вони це робили. Вони перевели дві бригади. І все. І декілька років у них були дві бригади за натівським стандартом, які отримували зарплату, здається, 8, це мої грузини, розповідають інструктори, 8, здається, разів більшу, ніж такий точно офіцер в сусідній частині. Я кажу, так це ж викличе там ненависть і так далі, і тому подібне. Він каже, нічого подібного. Нам була поставлена чітке завдання підтягнути до стандарту цієї частини. Такі от такі там екзаменаційні планки. Нашу частину, і ми переходимо на такі ж стандарти соцзабезпечення, зброї і так далі. Каже, я старався. Я кажу, був декілька років, отримував стільки, людина отримувала стільки, в тому ж званні. Я хочу зрозуміти не речі, які можуть зрозуміти тільки фахівці-професіонали, які в цьому процесі. Мене більше хвилюють світоглядні, психологічні моменти. От ми з Женєю вчора повернулися з Маріуполя. Трохи ліричного відступу. До речі, якщо ви бачите, що у нас червоні очі, це не тому, що там ми собі щось зайве дозволили, а тому, що в вертольоті Мі-8 протяг. Із-за того, що ззаді відкритий апарат і кулемет. От. Так от, два враження. Перше, нам розповідали, як готувалася нині регулярна частина Збройних сил України до візиту президента, коли там знову фарбували ворота. Розумієте? Добре, що не траву фарбували, але знову фарбували ворота і модель вертольота, на якій вони тренуються. І на це було кинуто величезні сили. Це одне враження. А друге, ми відвідали, власне, ваш полк Азов. І я був вражений, реально вражений. Хлопці, у вільний час, замість збігати за огорожу і потім весело проводити час, вони зібралися в кімнаті для занять, і вони самотужки, без якогось нагляду, розбирали пускову установку ПТУРСа, як вона працює, і потім там щось там зламалося, і вони вираховували, як виточити цю там детальку. Я дивився, я стежив за їхніми обличчями, я відстежував їхні репліки, як вони між собою спілкувалися. Я розумію, що такої мотивації, такої зацікавленості в регулярних частинах Збройних сил досягнути після того, як тебе змусили там о 6-й ранку фарбувати ворота, досягнути практично неможливо. Воювати вже треба сьогодні. Ні, Юр, по-перше, не так, тому що не всіх кадрових частинах така фарбують траву, це не треба теж узагальнювати. Знаєш, я зараз виступлю як адвокат Збройних сил і кадрових частин. Я адепт кадрової армії, яка побудована з добровольців. Тобто, розумієш, це теж викликає, знаєш, такий трошки «Еті молодці, а остальні – ну так». Я не це хотів сказати. Мене цікавить система мотивації бійця. От як зберегти цю мотивацію в регулярних частинах? От все було сказано тільки що в двох словах. Кадрова армія на добровольчій основі. Вона не може бути основана на кріпацтві, як вона основана зараз. Не в 21-му сторіччі. Суспільство пішло занадто далеко. В чому проблема і кадрової армії, з тим, що ви кажете,
і добровольців, ну, бо чого гріха таїти, я можу сказати, що Азов тут все-таки трохи в кращу сторону виділяється, але... В якому сенсі? Проблема сенсі добровольців частково непрофесійності, частково розхлябаності і відсутності дисципліни, які призводять до деяких ексцесів, умовно кажучи. А в тому проблема, що ми два принципи не звели. Збройні сили, генерали, влада відпихуються від добровольців руками і ногами. Замість того, щоб створити з них елітні частини, тому що ви бачили, яка внутрішня мотивація. Цей солдат прийшов з абсолютною У мене десятки випадків, під час кожної операції, коли люди середньо важко поранені, відмовляються залишати цей. У нас це купа відео такого є. Ні, ну і так само ми маємо другі приклади, коли, знаєш, при час штурму Маріуполя, там ти і я просто були, коли кадрові частини залишають свої позиції, відповідно. Але з іншого боку, у мене мільярд випадків, коли мені цю машину не дали, цей танк Т-64, але його один зламали ще попередньо, просто зламали, перегрівши двіжок, для того, щоб не вийти на марш, тому що вони знають, що через годину бойові. А інший доїхав до передньої позиції, був обстріляний, покинутий екіпажем, і екіпаж збіжав. Треба поєднати ці два принципи. Що ми хочемо від людей, які не хочуть воювати? Це неправильно. Як їх гнати? Раніше все було просто. Вишукували фалангу, і ти бачиш, хто побіг. В сучасній війні, коли все дуже розпорошено, і ти не можеш слідкувати за дією кожного солдата, і децимацію не можна проводити на превеликий жаль. Я сподіваюся, що ви з іронією. Безумовно, з іронією. Можливо, ця вся історія за того, що людям і солдатам, в першу чергу, не кажучи про інше населення України, не пояснюють, в чому наша перемога? От знаєте, мені дуже хочеться, Андрію, знати, от що мені мій президент вийшов і сказав: Женя, а наша перемога в цій війні – це там та-та-ти. От що таке перемога України? Де перемога в цій війні? В будь-якому разі ті, хто ставлять перед собою якісь проміжні цілі, завжди програють будь-яку війну. В будь-якому разі, як би це важко або нереально в сучасній ситуації не здавалося, єдина мета – це відновлення повної, включаючи Крим, територіальної цілісності країни. Це моя особиста думка. Але я думаю, що підтримує величезна кількість людей на фронті, в першу чергу простих солдат і добровольців, і офіцерів, і навіть деякі генерали так думають. В рідких випадках. Андрію, є такий міф, який вже понад півроку курсує так імпліцитно Україною, про те, що, це повертаючись до теми людини зі зброєю, що люди, які повернуться з фронту, особливо після перемоги, вони почнуть як мінімум третій Майдан, або просто прийдуть з автоматом і скинуть законну владу. Коли цим почали лякати півроку тому, що от ви там безвідповідальні чиновники, от ви не розумієте, що ви граєтеся з вогнем, я сам в якийсь момент був схильний це підтримати. Я пам'ятаю це літом ще. Так, в ефірі казав, що ми повернемося вам. Так. Це було на емоції ці перші. Мені здається, що сьогодні цей міф, він трохи зміцнішав, і він, так мовити, курсує Україною. Ви вважаєте, що функціонування цього міфу про небезпеку повернення людини з рушницею до мирного життя – це не така прикра випадковість, чи це якась політична технологія? Причому мені здається, що половина цього міфу боїться, а інша половина очікує, тобто і підтримує. Я думаю, що цей людський потенціал зіграє безумовно величезну роль після війни в перебудові країни. Чому? Тому що якщо б не було війни, то я думаю, що і внутрішньополітичного стану такого б однозначно не було. Тому що величезна кількість активного населення і патріотичного населення спрямувала всю свою енергію, час, гроші, життя на війну.
І це не тільки добровольці, а це, наприклад, волонтерський рух. Так. Всі ці люди заточені під війну. Цілі навіть там юридичні фірми борються з державою. У нас, угу. у нас є ціла юридична фірма, яка бореться з державою для того, щоб виписати кожному пораненому бійцю статус. Тому що він далеко не автоматичний. Це неправда. Тому ці люди, ця їхня енергія, вона залишилася з боку від перетворень держави. Тому ми і маємо те, що маємо, угу. насправді. Вони повернуться, і вони повинні зіграти свою роль. Я сподіваюся, що ця роль буде абсолютно конструктивна. Що, ну, що ці люди стануть елітою військовою, політичною багато в чому, економічною цієї держави. Спочатку треба перемогти, так. скажу. Да, і треба йти але, до цієї перемоги. Але, безумовно, я не буду і казати, що от абсолютно немає можливості, варіанту того, що... Ну, що не буде от якраз силового або гіршого, безумовно, сценарію. Угу. Я думаю, що він маловирогідний, але відкидати його повністю не можна. Багато в чому це залежить від розуму нашої влади. Чудовий рефрен для нашої програми. Дуже дякую, Андрій Білецький, народний депутат України. З вами було дуже цікаво. Дякую. Спасибі.